По-перше, я хочу сказати, що сьогодні старий новий рік, 13 січня, п'ятниця, і це перша виставка у цьому році. Це взагалі дуже серйозне питання для будь-якої галереї, якою виставкою починати рік, новий творчий рік. І от ми з чоловіком, який є засновником цієї галереї, якось прокинулися з одною думкою, а якою виставкою ми будемо розпочинати. Ми походили півдня окремо, і потім зійшлися, і кажемо, ну ти на кого надумав, чи ти на кого. І ми зійшлися на одному імені – Олександр Лядин. Тому що більш яскравого, більш виразного художника, ну взагалі важко собі уявити. Більш такого художника, який підходить для початку нового року. І треба сказати, що це не перший раз. У 19-му році ми так само відкривали новий рік виставкою Олександра Лядина. Але тоді його роботи були трошки меншого формату, і вони всі були на підрамниках. І саме тоді київський художник, мистецтвознавець Дмитро Корсунь спрогнозував майбутнє. Він сказав, що Олександру Лядину потрібно ще близько 2 років для того, щоб він набрав свій творчий потенціал, розвинув. І вже приблизно через 4-5 років він буде малювати масштабні програмні полотна. І от, будь ласка. Внутрішнє життя, те, що я їм, п'ю, з ким живу, з ким не живу, чим дишу, чим не дишу, на кого дивлюсь і на кого не дивлюсь. Стиль – це абрюд, старе мистецтво, або сингулярне мистецтво, або наївне мистецтво, або мистецтво аутсайдерів, або мистецтво божевільне. Ну, таких художників у нас багато, насправді. А щоб в такому форматі працювали, лише 3. І вони великі художники, але тут, в Україні, ми якби підпільні в андеграунді, ми живемо якось за склом, за забором, за травою, за стіною. У нас більше життя там, за кордоном. Там є музеї, є галереї, є мистецтвознавці, є дослідники нашого мистецтва, нашого способу мислення. Тут таких немає. Взагалі. Я там виставляю, так, і там мене купують, і там визнання, і там все. Тут нічого. Чому? Тому що культура така. У нас більш приділяють увагу, якщо в такому стилі, то народному мистецтву. Традиційно вони Примаченка, там Буряки, Гумінюк, ну різні такі, які йдуть від сільське мистецтво, яке має традицію, яке має коріння тисячоліття там заховане. А тут те, що існує тільки всередині мене, і все. Моє відчуття і більше нічого. Є ніякої традиції, ніякого коріння, ніяких впливів. А якщо в цілому мистецтві ми маємо купу стилів, купу якихось періодів, то в цьому мистецтві немає нічого. Є арбрюд, який при палеоліті, там, мезоліті, кам'яному віці почалось там на стінах, і зараз воно в тому ж стилі. В тій же техніці продовжується і міняється. То хіба що така традиція.
Хмеляк, він художник, він не має доводити всім, що він справжній, класний, талановитий, дуже іронічний, почуттям гумор, дуже відчуттям класним композиції, кольору, дуже неймовірний художник. І я дуже радий, що він робить, малює, відкликається і на сучасні події, і на власні рефлексії. Він такий, він тебе називає себе арт-брюк. Ну, це трошки, на мій погляд, це звужує, трошечки обмежує його, скажімо, його фантазію, багатющу, його світогляд. Він такий, він не має обмежень. Він творить як нет, як такий деміург, як якийсь маг. Він бере, він поєднує непоєднувальні якісь речі, він бере образи з різних епох, трансформує їх в якісь сюжети цікаві. І він створює такі композиції, які заставляють всіх, скажімо так, по-новому якось реагувати і щось. Ну, це таке мистецтво, дуже гарне таке, життєрадісне і потрібне воно. Я дуже захоплений, сподіваюся, що люди, що Україна оцінить Сашу Ляпіна не тільки як знаного журналіста і фотоподужника, ще як хоча майстра сучасного contemporary art, дуже актуального, дуже гострого, дуже такого доречного для сьогоднішнього часу. Жила зараз, можливо, вони б так і виглядали. І цікаво, що можна розглядати, стояти в картинку і розглядати, і щоразу знаходити все якісь нові цікаві питання. Так, ну, почну з того, що мені дуже подобається такий суміш традиційного і нового, модерного, бачиш, тут 2020 року. Нагадує роботи Приймаченко Марії, такі якісь звірі, незвичайні тварини. І я ще не казала, що багато деталей, як обласки, можна нескінченно ходити і повертатися до однієї тої самої роботи і відчувати якісь рефлексії. Сообразили на троих. Те, що я зараз скажу, нікому не кажіть, будь ласка.